Спеціальний рейс із тілами загиблих у наслідок теракту у Кабулі уже прямує до Києва. Про це повідомили у департаменті консульської служби МЗС України. Перші врятовані українці повернулися додому з Афганістану ще напередодні. І нагадаю, 20 січня терористи угруповання «Талібан» захопили готель «Інтерконтиненталь» у Кабулі. За офіційними даними, у наслідок атаки загинули 18 людей, 7 з них – українці. Афганським військовикам удалося врятувати 19 українських громадян, які перебували в готелі на момент теракту. Літак вже вилетів, літак, який перевоз тіла усіх 7 загиблих в Україну протягом 21-23 січня. Прибули 19 осіб, які, власне, після теракту в готелі в Кабулі були евакуйовані до військової бази. Всі вони повернулися, повторюю, сьогодні будуть доставлені тіла 7 загиблих.